Також ремонтуються і дороги в області. Відтепер дістатися до запорізького курорту можна без перешкод. Автодорогу Якимівка-Кирилівка загальною протяжністю понад 40 кілометрів відновлено. Підрядники виконали роботи з поточного середнього ремонту та завершили укладання асфальтобетонного покриття. Зараз триває облаштування з'їздів, встановлення нових знаків і нанесення розмітки. Водії вже можуть користуватися оновленим шляхом. Рух там відкритий, повідомляє служба автодоріг області.